Початок липня приніс до Подільської громади гарні новини. За минулий тиждень у пологовому відділенні Подільської міської лікарні народилось 14 чарівних немовлят, з них 9 хлопчиків та 5 дівчаток. Від щирого серця вітаємо батьків чарівних діточок. Бажаємо міцного здоров'я, родинного затишку, щасливої долі та мирного неба. Віримо, що наші дітки будуть жити в квітучій, заможній і незалежній Україні. А пологове відділення Подільської міської лікарні, попри всі обставини, працює в штатному режимі, допомагаючи з'являтись на світ новому життю.